Пані та панове, лічені хвилини у нас залишається до того моменту, коли ми з вами тут на Софійській площі, вся Україна зустріне новий 2019. Всі затримували вже подих, але перед тим із величезним задоволенням хотів би викликати на цю сцену засновника Folk Ukraine, організатора нового року на Софійській та Контрактовій площах, автора та ведучого програми «Добрий серд» під ваші облески, Ігор Добруцький! Пані та панове, зараз попрошу режисера вивести на екран хронологію, як ми святкували 5-й рік поспіль. 14-й рік. Наша ялинка з білими птаками, голуби. Більше 5000 ми зустріли вперше на Софійській площі. Нам це всім сподобалось. І ми йшли далі. 15-й рік. Стиль європейський. Пряники. Також гарна була ялинка, і нам також було тут добре і весело. Ми рухались далі. Зараз нам покажуть 16-й рік. Ось вона. Це новинка, ялинка, яка... Вся Європа почала дублювати нас, а ця пелеринка, яка навколо була ялинки, вона дала можливість відчути ялинку по-новому, що ялинка не тільки є один маленький атрибут свята, а свято – це є вся Різдвяна площа. Наступна ялинка – це 2017 рік. Ось вона, сама велика, яка була в нашій історії – 30 метрів. Вона війшла в історію, бо війшла в десятку кращих світових ялинок. І нарешті наша стильна хрустальна ялинка 2018 рік. Зараз вона також буде на екранах, і ми покажемо її відкриття. Я знаю, що саме біля цієї ялинки збуваються всі мрії. Я також маю мрію, як і ви. Бачу, що нам вже тут трохи тісно. Я мрію, щоб створити великий дендропарк на околицях Києва, де ми могли би всі поміститися в різдвяні свята. Я також хочу сказати про ваші мрії. Мрії – це обов'язково, це те, що потрібно нам всім, тому що у мріях ми проживаємо декілька, не одне життя, і це важливо. Бо саме мрії являються саме тим, саме тою дорожкою до цілі. І тільки цілі є результатом нашого життя. Тому мріяти обов'язково потрібно. Це важливий етап в нашому житті. Ще хочеться про важливе. Так, дійсно, вона вишукана і стильна. І експерти європейські признали її найкращою в Європі. Ми це звання не віддамо нікому і з кожним роком будемо робити, що наші свята будуть самі красиві. Так чи ні? Дякую. Тепер дуже важливе. Важливе те, що... Я ще маю час чи ні? Звичайно, пане. Бо має ж бути спеціальне послання, тому я не буду зловживати часом, я тільки скажу про важливе. Для нас важливе зараз те, що шанувати нашу країну. Шанувавши нашу країну, ми шануємо наших батьків, нашу родину. Тому зараз я хочу з вами тільки одне сказати. На всю планету, коли ми кажемо це слово, одне і друге за ним, ми відчуваємо, що ми всі разом. Тому з наступаючим вас новим роком! І слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Миру нам і добра! Пане Ігоре, ще у нас залишається трошки з вами часу, ще кілька хвилин. Не йдіть, ми зараз будемо зустрічати. Пане Ігоре, не йдіть, серйозно. Залишайтеся.